Да. А то ж ти, блин, да? Вон по ней как сирень. Ага. Как червоний йде тут. Там первый у вас. Хорошо тут проходит, тут мы пришли. Я там по краю йшов, вот так як навік вислили, ви тут були провалився. О, трактор їде. Як відбуде, так оки не видно, ми перевозимо все там. Якусь безду пропали. А це не йдет? Сходить зразу, він ніяк не видає таку прямою. Це ж той, що парень стартує взірати. І парень не стартує. Чего он выехал на дорогу, что у нас уже?